Кардинально змінити ситуацію в Україні та й в усьому світі має масове щеплення. ВООЗ сьогодні схвалила першу вакцину. Це препарат виробництва Pfizer Biotech. Сироватку вже активно використовують у ЄС. Рішення ж ВООЗ допоможе прискорити процедури затвердження в інших країнах. А в Китаї схвалили вакцину компанії Sinopharm. Її почнуть постачати для внутрішнього ринку. Однак спочатку щеплення буде доступним лише для людей з груп високого ризику. За інформацією виробника, ефективність препарату становить 79%. До китайського нового року, 12 лютого, у Україні планують вакцинувати вже 50 мільйонів людей.